Часні ремікси, але головна місія цієї щедрівки – розповідати про Україну. Кореспондентка ТСН Олена Мацюцька віртуально облетіла усю землю, щоб показати, як шанують Щедрик. Із цього вийшли не лише спогади її молодості, а й дуже цікавий сюрприз із Кореї. Спеціально для ТСН. А це Корея. На фестивалі співак Лео виконує наш гімн. Його дружина – українка. Привіт! Христина та Лео брали участь і у мітингу біля російського посольства. Там хлопець співав «Червону калину». Христина каже, корейці добре розуміють, що таке лихий сусід. Приїхавши в Корею, я побачила, що люди справді дуже чуйно відносяться до нашої біди, до війни в Україні. Коли я в соцмережах натрапила, як Лео співає українською, запропонувала йому вивчити і Щедрик. Хлопець радо погодився. Я знайшов багато варіантів цієї пісні. Її співають різними мовами. І тоді я зрозумів, що ця пісня є важливим культурним скарбом України. Щедрий, щедрий, щедрий Божка, прилетіла раз півочка, стала собі себе та ти, господаря, викликати. І знову Київ. На концерті хору «Верьовки» атмосфера Різдва у кожній пісні. Публіка чекає на Щедрик. Пісню, яка цими днями знову облітає весь світ і нагадує про Україну. Ми не байдужі до чужого горя, бо ми знаємо, що таке війна, і хочемо, щоб на вашу землю прийшов мир та спокій. В американського хлопчика Фина я запитала, чи його друзі знають, що Щедрик – це українська пісня.